Це наш Hummer 200. А це я, який буде сьогодні знімати тест-драйв цього квадроцикла спеціально для вас. Тож запрошую вас на цю цікаву покатушку. Я думаю, буде гарно, живописно, цікаво. Буде достатньо багато людей на аналогічних квадроциклах, але 150-очках. Тут, нагадую, 170 кубіків. Свіженький огляд на цей квадроцикл, я думаю, що зроблю не сьогодні, а наступного вже разу. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Ну і погнали катосить. Це група пройшла інструктаж і будемо рухатися далі. Багато людей, хто вперше на квадріку, не знає, як їздити. Так, я думав, буду однією білою вороною на білому квадрику, але ще є два білих квадрика. Багато території ще підтоплено, тут зазвичай немає води. А вон там далеко недобудований опіковий центр. Лікарня мала бути спеціалізована. А зараз така відома заброшка в Києві, де можна полазити цікаво. Але краще не треба, бо, по-перше, там є охорона, а по-друге, і по-третє, це просто небезпечно. Так, Hummer, звичайно, більше за розмірами, у нього і підніжки більше, і рама більше, ніж у цих 150-очок. Природа, тиша, співають птахи. На воді чайки плавають, равликів хавають, напевно. І давайте зроблю вам огляд цього квадрика Hummer 200. Давайте схема стандарт, технічні характеристики, почнемо з двигуна. Тут варіаторна передача, вперед-назад її можна перемикати, і є нейтральне положення. Ну, стандарт взагалі для такого класу квадриків. Двигун горизонтального розположення циліндра з варіатором. Технічно такий же самий, як ставлять на багато яких скутерів, тільки тут ще є редукторна передача для пониження передаточного числа. Двигун у нас повітряно-масляного охолодження. Ось є масляний радіатор, він зараз не дуже гарячий, можна тримати рукою. І тут є ще додатково повітряне охолодження. Тут стоїть вентилятор, який нагнітає повітря в цей кожух і обдуває циліндр. А-образні ричаги на шарових опорах, верхня і нижня. Є тавосниці, якщо не помиляюся, да, називаються ці штуки для шприцування оцих втулок, щоб вони довше ходили. Туди заганяється якесь мастило спеціальне. Моноамортизатори, пружини з регулюванням преднатягу. Колеса 10 дюймів низького тиску, тобто тут, здається, менше однієї атмосфери. Це зроблено, в принципі, для того, щоб більше було п'ятно контакту з поверхнею, з ґрунтом, і більш продуктивно можна кататися саме на ґрунті. Гальма у нас дискові, стоїть по гальмівному супорту і диску на кожному передньому колесі, а задні гальма у нас організовані на задній вісі, тобто один диск, один супорт на два колеса, тобто він стоїть тут посередині.
так простіше набагато конструкція, і це абсолютно ніяк не впливає на ефективність гальмування. Ззаду також стоїть один моноамортизатор з регулюванням жорсткості пружини. Привід, звичайно, у нас цеп. Тут знизу бачите такий каркас, захист, типу дуги, щоб захищати гальмівний диск, і зірочку з цепкою, щоб десь камінюкою не пошкодити ці життєво необхідні елементи квадроцикла. Спереду у нас, бачимо, є фари, вони лінзовані, діодні, світять вночі, я перевіряв, достатньо непогано. Можна не просто доїхати додому, якщо вас темрява застала під час покатушки, а ще й ефективно достатньо, в принципі, переміщатися в темну пору доби. По органам керування у нас під правою ногою є лапка гальма. Він гальмує, ця лапка гальмує на передні і на задні колеса одночасно, а під правою рукою у нас гальма тільки на передні колеса. Як бачите, ззаду і попереду є багажнички, на які можна ставити якісь невеличкі кофри або сумки, тобто перевозити якийсь не габаритний і не важкий вантаж. Опорна панель мінімалістична, але що ще на такому квадрику, в принципі, більше і не треба. Там є всі необхідні лампочки, пробіг і так далі. Стандартна заливна горловина бензобаку. Під правою рукою у нас тільки мотор газу є, і все, більше із органів управління, ну і гальма нічого немає. Під лівою рукою у нас кнопочка стартера, світло, дальнє, ближнє, вказники повороту та сигнал. Ось так він бібікає, хто хотів почути. Сидіння дуже широке, дуже комфортне, реально м'яке. Буде комфортно як водію, так і пасажири. До речі, квадрик, в принципі, та одномісний, але на ньому цілком комфортно поміщаються дві людини, особливо, якщо це інша людина, дитина або дівчина. Але і два дорослих чоловіка, в принципі, можуть за необхідності сісти і теж нормально проїхати, куди треба, і на прогулочку, і по справам. В цілому, по квадрику можна сказати, що цих 170 кубіків – це повний об'єм двигуна. Вистачає для отаких покатушок, лайтових, як сьогодні були, для таких швидких, не довгих, швидких проміжків, де можна відкрити газюльку на повну і промчатися там пару сотень метрів, якщо дозволяє, знову ж, дорожнє покриття. Ямки, нерівності, горби якісь, він нормально проїжджає. Тож сьогодні була така лайтова покатушка, було багато людей, які вперше сиділи на квадроциклі, тому, в принципі, ніякої жесті не було. Я думаю, що наступного разу ми спробуємо з вами поїхати в якісь більш жорсткі умови, там, де цей квадрик можна буде випробувати максимум на його прохідність, на якісь складні технічні участки, тому що, чесно кажучи, там валити повний газ по ґрунту не так цікаво, як проходити якісь броди, якісь перешкоди, переїжджати на рівності і так далі. В принципі, чим повільніше і чим складніше при цьому трек, по якому ви рухаєтесь, тим цікавіше. Квадрики ці зараз є в наявності в магазинах. Посилання, як завжди, під відео. Звертайтесь, купуйте, насолоджуйтесь часом з друзями, з сім'єю і активним відпочинком. Якщо у вас є якісь побажання, що можна ще познімати з цим квадриком, залишайте їх під відео. Буду до вас прислухатися і робити далі цікавий контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!